Згадайте своє дитинство. Згадайте, як вам легко було зібрати невеличку сумочку і вперед у табір відпочинку. Це були чудові часи. Вам не треба було довго вас просити про те, щоб ви це зробили. Зараз, друзі, багато вимушено переселених людей, які, по суті, можливо, навіть не встигали зібрати речі для того, щоб переїхати. Сьогодні я познайомлю вас з чудовою гостею, яка є, по суті, професіоналом з переїзду. Не по тій причині, що зараз вона вимушено переселена, а от просто такий стиль життя у людини. Дуже цікавий гість, тому зустрічайте. Гість, диванчик, ну і трошки я. Якщо дивитися по дітях, яку тваринку хоче дитина, це так само відображення її характеру. Я тут проходила до обіду, і тут був аншлаг. Тут чи хтось фотографувався, чи здавали екзамен, тут просто було дуже багато людей. Думаю, хоч би тут вечір стільки не було. Сьогодні Міжнародний день дружби. До речі. Так, у нас в гостях професіонал по переїздам. Зараз ми з нею познайомимося. Вітаємо вас. Привіт, мене звати Оксана, мені 29 років. Я дуже люблю подорожувати, вмію за годину зібрати себе, двох доньок і чоловіка, і поїхати за 700 кілометрів, практикувала це не раз. За освітою я фінансист, але в душі творча людина. Це якщо коротко. Так, прям резюме таке, знаєте, можна на роботу вже вас брати. Оксана, скажіть тоді, будь ласка, якщо ви любите все ж таки подорожувати, зараз поговоримо про Україну. В яких містах України ви були? Жили, були? Простіше сказати, в яких областях я не була, ну це швидше буде. Якщо жила, то я жила в Рівненській області, потім перші 11 років свого життя, потім переїхала в Рівне, там 6 років провела, потім в Ірпіні навчалась, 5 років жила, а тоді, і також я за ті 5 років переїжджала, безліч квартир змінювала разом з подругами, там в зв'язку з різними обставинами, а потім в Полтаву переїхала. Тепер тут живу. Ну і давайте тепер проговоримо з вами. Для вас от найулюбленіше місто в Україні? Особисто для мене? Львів. Серйозно? Це серце України, я вважаю, якщо місто брати. Але кожне місто має свою особливу енергетику, і не кожній людині воно підійде. Не всім підійде Львів, комусь буде забагато українського, наприклад, чи забагато кави, чи за повільний темп життя, якщо це старе місто. Хтось марить Києвом, тому що людина постійно звикла бігти кудись, в неї розписаний день і так далі. Обласні це центри менші, вони також по-своєму прекрасні, в них є свої плюси. До мене, коли приїжджають сюди в Полтаву подруги зі столиці, кожна скаже, як тут тихо, як тут свіже повітря пахне, скільки, здається, ніби центр, а є де погуляти, і аграрка, і, ну, тобто місця, де немає шуму машин і заторів. Місяць автобуси не їздять, звісно, в нас тут тихо. Полтава вам чому подобається чи не подобається? Полтава подобається. Ну, навіщо жити і мучити себе там, де тобі некомфортно? Ми ж не дерево, ми люди, ми можемо змінити за великого бажання. Зараз трошки інша ситуація в країні. Люди вимушено покидають свої будинки, але якщо це на добровільних підставах, і чим Полтава для мене красива? Мені подобається тут щирі, відкриті люди. Мені подобається атмосфера. Я люблю гуляти і вивчати міста по музеях. Тобто це дуже багато може сказати про місто, про його доглянутість і про те, хто там жив. Тобто історію міста так само можна побачити по цьому. Чим мене привабила Полтава, от коли я тільки приїхала. Дуже всім рекомендую музей Панаса Мирного. Я знаю, що багато людей не були. Я не був. Там дуже класне місце, територія. Ти потрапляєш, ти заходиш в той будинок, ти розумієш, що там Леся Українка приїжджала в гості, Олена Пчілка, здається, також була. Там дуби, ті, що ще Панас Мирний обнімав, коли писав своїх «Хіба ревуть вали, як ясла повні». І там посуд, кухні, пічка. Якщо коротко сказати, Полтава дуже автентична, правильно? І відчувається оцей український дух. Якщо взяти взагалі по Дніпру Україну, то Полтава для мене найукраїнська по цю сторону Дніпра, найбільше. Все ж таки нам важливо почути вашу думку як професіонала з переїздів.
Це актуальна тема, ви знаєте, зараз в Україні. І от ви про це говорили, що ви навчилися швидко і якісно збиратися. Зараз це потрібно від вас порада не тільки всім жінкам України, бо, в принципі, у жінок по всьому світі це проблема – зібратися швидко і взяти те, що потрібно. Але от, ну, і в принципі, зараз, знаєте, треба бути завжди напоготові і розуміти, які речі в першу чергу з собою треба взяти і що треба завжди тримати при собі. Я думаю, що за останні 3 місяці практично кожна людина в Україні прокачала свої навички зі швидкого збору. Навіть ті, хто не виїжджав, свій тривожний чемоданчик зібрали. Що стосується мене, у кожної людини є свій склад сім'ї. Діти є, немає, це так само є свої особливості. Але що, звичайно, має бути? Аптечка, вона в мене в коробці завжди готова, там саме необхідне і періодично перевіряються строки придатності. Решта – це маленький портфельчик, там водичка, якийсь перекус легенький, тому що все одно ми живемо в 21 столітті. Що забув, можна все купити, це не проблема. Якщо не можеш купити, тобі допоможуть. Не варто соромитися, тому що я знаю, багато переселенців стикнулися з такими проблемами, що їх нагнітає депресія, втома, вони не хочуть спілкуватися, вони думають, що їх не зрозуміють люди. У мене однокласники, одногрупники розкидані по всій Україні. Ми періодично зідзвонюємося. Ви в податковому вчились? В Ірпіні. Ну, я знаю один інститут в Ірпіні, який я знав, і вгадав. Я була місяць тому, їздила. Ну, я вже і Україною під час війни їздила в Рівне батьків провідувати і заїжджала в Ірпінь подивитися, як там що. У мене там також друзі лежались. От ви говорили трошки про атмосферу міста, про ритм міста. От на вашу думку, як легко людині, яка вперше в якомусь місці опиняється, і, ну, ви розумієте, для більшості людей переїзд – це важко. І по тій причині, що це різні люди, різний ритм міста, і, ну, все по-різному. Як людині легко влитися в оцей ритм? Якщо це трошки швидше, ніж вона звикла, як пришвидшитись? Якщо навпаки, це такий помірний ритм, як себе сповільнити? В першу чергу, я вважаю, що потрібно залишатися собою, тому що, ну, не перечеркувати свій життєвий шлях і все, що було до того. Якщо ти людина активна, ти можеш бути швидким і в повільному місці, ну, тому що тебе все одно буде, як там кажуть, колбасити. А якщо ти повільний, то як би тебе не ганяли, ти будеш втомлюватися вдвічі швидше. Але як полюбити місто, в якому ти опинився? Я відповім, це опанувати, якщо вже так сталося, якісь нові навички. Зараз безліч майстер-класів. В інтернеті не проблема знайти, де навчають малювати, де для дітей якийсь там по обробці дерева майстер-клас, зводити, так, познайомитися. Мамам, я взагалі вважаю, що найпростіше заводити друзів – це мамам з дітьми. Повела на гурток, сидиш, чекаєш, розговорились, обмінялися телефонами, пішли випили кави, все в тебе нова знайома. І ти вже не відчуваєш себе одним, самотнім і покинутим в новому місці. По суті, ви ці кроки самі робите в своєму житті? Завжди. Ну, у мене сестра сміється з мене, що ти подружишся з ким тобі, ну, заманеться, для тебе немає кордонів. Я сьогодні так мило поговорила з продавцем, який з Харкова переїхав. Кажу, у вас така українська гарна. Він, я взагалі думаю на російській, мені так важко, але тут україномовні, і я перехожу, і я стараюсь. Кажу, ви просто молодець. Такими маленькими компліментами ви вже взяли довіру. Якщо я скажу, ви тут це слово не дуже сказали, так. Хоча в Полтаві свій автентичний діалект, який впізнається будь-де, в будь-якому куточку. Це закінчення, ходю, спустюся. Якщо це Рівне, я там знаю свої слова, я також людей можу впізнати, які з Рівного, з Тернополя, в Львові там свої прошу замість перепрошую. І дуже класно взагалі спостерігати за людьми. Ти коли переїжджаєш з плюсів, так, багато мінусів, ти втрачаєш свій фундамент, все, що ти будував роками, але... От зараз але, я хочу підкреслити це але, тому що ми зараз будемо говорити про плюси переїздів. І тому, друзі, хто трошечки вже засидівся на одному місці і ніколи в своєму житті не переїжджав,
Є можливість подумати. Якщо маєте можливість, маєте, не знаю, бажання, навіть якщо не маєте, спробуйте. Тому що? Тому що це відкриває в будь-якому випадку нові можливості і розкриває людину по-іншому. Ти як чистий листок. Приїжджаєш на нове місце, тебе ніхто до того не знає, немає стереотипів, а ти був таким у школі, а ти те. Це людину часто сховує, оце клеймо, що подумають люди. Ти можеш вибудувати себе те, що ти до цього не міг, щось тебе стримувало. На новому місці також людина бачить те, чого місцеві не помічають. Вони проходять повз маленький, ось тут за рогом є маленький пам'ятник першому банкіру. Його ніхто не бачить з місцевих. На Цумі Енею малесенький так само там пам'ятничок Котляревського. Ніхто цього не помічає, що це... Ну, для чого? Ви бачили, можливо, бруківку по центру, де цифри вибиті, долі бруківка? Так, я чула про це. А, чули, не да. Бачили. Я вам покажу минулого разу. Проїжджаєш села, чим Західна Україна від Східної, Полісся, наприклад, проїжджаєш, запитую, чому в Полтавській області всі дахи з чотирьох сторін шифером обложені. А мені кажуть, тому що тут степова зона, вітри, щоб це як захист. А на Поліссі з двох сторін, тому що там ліс. Ніколи не звертав ніхто увагу, не задумався над цим. А ти просто сам собі тоді починаєш задавати питання, чому так, а чому люди так спілкають? Що вони в галушках такого смачного знайшли, їдять, і так далі. Ну, так багато можна питань таких собі задати. Дуже цікаво. І от бачите, виходить, щоб відкрити в собі якісь нові можливості. І в собі, і в людях. Людям щось передати. Я дуже часто люблю говорити там, а як от там і там. Я кажу, наприклад, ви знаєте такі слова, як там баняк, слоїк. Чумічка, знаєте, що таке? Чумічка, ні. Там, якщо на Вінниччині, це там морва, можуть казати, кульчики, Закарпаття – це взагалі окремий світ. І дуже багато світ. Так само і в Полтаві є. Ми з свекрами можемо говорити, і вони згадують якісь свої, як в дитинстві казали. І ти ділишся, обмінюєшся так само, щось нове для себе. Ваш чоловік, я розумію, він полтавський. Да. Ми вчилися разом. Разом. Да. Як він відноситься до вашої любові, до переїздів? Що чесно, бубнить, але терпить. І їде. Якби переїжджати, куди ви зараз переїхали? Він уже перестав зі мною на бажання спорити, тому що програв поїздку у Львів, як мусив вести. Потім на день народження попросила замками повозити мене, мені подарунків не треба. Замки один, другий, третій, четвертий. Оп, день класний видався. І запам'ятається. Можливо, у вас є... певні ритуали, знаєте, от коли ви приїжджаєте на якесь місце нове, от вам важливо знайти там, до прикладу, там кав'ярню якусь найкращу у місті, або найпрекрасніше місце з краєвидом над містом. Ну, якісь такі, можливо, такі якісь речі, які вам обов'язково треба зробити, коли ви приїжджаєте на нове місце. Я просто багато ходжу. Багато, коли ти їдеш... Вивчаєте. Авто, велосипедом, ти не помічаєш того, що ти бачиш під час пішої прогулянки. Ходиш, ти думаєш і про себе, і вивчаєш, і запам'ятаєш, ага, тут цікаво, сюди зайду, спробую каву, так, смачно, це вже буде моє улюблене місце, подругу сюди приведу. За кав'ярні ви сказали, це так. Я дуже люблю кав'ярні, в мене є свій топ-список, і не в одному місці, які я люблю, от саме облюбовані, але більше ніж улюблені місця, я люблю нові. Тобто, якщо є вибір піти нове спробувати, ризикнути, можливо, воно гірше, все одно піду нове щось пробувати. Нейронні зв'язки нові треба постійно відкриваються. Да. Пробивати нову стежечку. Дуже поважаю таке. Хотів би сказати, я взагалі не люблю каву. Я її навіть не п'ю вже багато років. І для мене важливо на новому місці, де я знаходжусь, знайти якийсь смаколик отакий, файний. І я ще й цукру не їм. Тепер, знаєте, задачка з зірочкою. Рівненський мацик пробували? Не знаю, навіть, що таке мацик. Мацик – це ферментоване м'ясо, яке підвішується під дахом і півроку там насичується смаком. Це готується зимою, там навіть не на Поліссі, а туди ближче до кордону Білорусі. Третій вражаючий факт про мене – не їм м'ясо. Нічим не здивувати. Добре. Ми від початку говорили про те, що переїзди зараз багато для кого актуальна тема. На вашу думку, переїзд в мирний час і переїзд
військовий, під час військового стану, він відрізняється чимось? Я знаю, що у вас 100% є якісь друзі, з якими ви спілкуєтесь, і, скоріш за все, вони відчули на собі оце, цей страшний період, і вони знають, що таке переїхати з рідного дому, де війна, десь на інше місто. Поділіться, будь ласка, цим. Є різниця переїзд за кордон чи в межах країни, свої нюанси. Якщо просто брати під час війни і просто, то кардинальна різниця, я вважаю. Коли ти переїжджаєш, ти плануєш, ти ніби стелиш собі солому, ти знаєш, куди ти переїдеш, так, хто так. тебе там готуєшся. Зустріне. Так, готуєшся, хто тебе там зустріне, з якою метою. Ага, робота, так. значить, мене там чекатимуть. А коли так, це просто в небуття. Як мені подруга сказала, я з рюкзачком їхала. Просто. Ну, і ти заново збираєш себе. По цеглинках. От таким людям, які, знаєте, приїхали в те місце, в якому вони зараз проживають, маючи рюкзачок, що б ви їм могли порадити? Як втішити? Можливо, якісь поради дати? Чоловіку нужен чоловік, як то кажуть, є така фраза. Важливо не залишати себе, не закривати в чотирьох стінах. Якщо є діти, подумати, що дитинство в них ніхто не має права відібрати. Навіть такий важкий час. Не ставити на паузу своє життя, не думати, що я пережду, хай моя валізка складена буде, пройде тиждень-два. А якщо не пройде, її заново скласти простіше, ніж жити місяцями в очікуванні і ставити своє життя на паузу. Якщо ресурсу вистачає і людина не з фази активних бойових дій виїжджала, можна піти поволонтерити, поділитись своїм переживанням. Обов'язково знайдуться люди, які в такому самому становищі. Коли людина розуміє тебе, набагато легше. Тому що я знаю, що люди стикаються з таким, нас не розуміють, чого в мене волосся посивіло в мої 30 років. Чому я дивуюся, що в магазинах все є, всі продукти. Людям в цьому плані складно. Якщо це люди старшого покоління, їм вдвічі складніше. Тому що це люди дуже прив'язані додому. Ми бачимо, що люди не виїжджають під загрозою смерті, тому що це гірше. Не звикли. Свій дім. Боязнь нового настільки сильна, що ти не так боїшся померти, як поїхати кудись, де ти себе відчуєш покинутим і непотрібним. Тому обійматись, радіти, що ти залишився цілий, що біля тебе твої рідні, твоя сім'я, подзвонити батькам, подзвонити друзям, навіть якщо ви роз'їхались по різних містах, по різних країнах. Дорослі стосунки, вони ж такі є. У кожного з'являється своя маленька ніша, робота, дім, діти і так далі. І менше часу залишається на решту. Але при бажанні, у мене є люди, з якими я можу рік, два, три не спілкуватись, ми задзвонимось і просто дві години потім проговоримо без жодної паузи, без заминки. Це дорослий світ, і варто брати на себе відповідальність, не закриватись і не впадати в оцей стан маленької дитини. Я перечекаю, за мене вирішать, щось там порішають. Будь там, де ти є, роби те, що ти можеш, з тим, що в тебе є, в цих умовах. І я вважаю, це головне. Я вам дякую. Чудово. Просто шикарно, хлопці. От, ну, молодець. Працюємо над нейронними зв'язками. Да? Да? Того й Ні, ви готові? Ми зараз будемо працювати. Що треба зробити? Прошу. З вами? Ні, ви сама кидаєте. Дійсно, я хочу погодитись з усіма думками, які сьогодні лунали від Оксани. І мені от здається, знаєте, зустрів людину, яка думає майже так само, як і я. От мені сподобався той момент, що ніколи не звинувачуйте навколо людей, які поміж вами. Просто проживайте те життя, яке ви живете. Зараз дуже багато людей, які вимушено переїхали або виїхали за кордон. Я кожному з таких людей кажу наступне. Живіть життя наповну, нехай ваші діти навчаються. Ви вивчаєте нову мову в те місто, в яке ви переїхали. Або якщо ви в Україні переїхали, знайдіть друзів, знайдіть роботу, якщо у вас це виходить. Знайдіть просто цікаві міста в цьому місті, в якому ви знаходитесь. Це розширить ваш кругозір і допоможе вам зараз проживати чудове життя. Друзі, давайте жити. Так буде легше кожному з нас. З вами була програма «Диванчик». До наступної зустрічі.